є, інформують в державному підприємстві «Ліси України». Цьогоріч заготували 1,5 мільярда метрів кубічних деревини. Нині лісівники продовжують заготівлю і як правильно обрати, зберігати та використовувати деревину для опалення будинку, знає мій співрозмовник. Головний інженер Черкаської філії державного підприємства «Ліси України» Віктор Ткач. Я вітаю вас, пане Вікторе. Доброго дня. Ми з вами знаходимося на території одного з лісництв в Черкаській області. Бачимо, що тут сосновий ліс. А розкажіть, будь ласка, із яких саме дерев заготовляють дрова? Дрова заготовляються для населення із рубок формування і оздоровлення лісів. Саме те і є, що вони розподіляються під час заготівлі на три групи. Перша група, друга та третя група. До першої групи входять дуб, граб, ясен. А от до другої групи саме входять ось ці соснові дрова, про які ми знаходимося на локації. Також є третя група – деревини дрівної непромислового використання. А ви говорите про групи формування оздоровлення лісів. А можете розшифрувати, що це таке? Для того, щоб ліс дозрів свого часу, необхідно провести ряд рубок. От це і є рубки формування оздоровлення лісів. Освітлення, прочистка, прорідження, прохідна та санітарні рубки. А скільки потрібно часу, щоб ось така ділянка лісу виросла до того рівня, коли вже можна було б заготовляти деревину? Стиг ліс соснових насаджень складає 80 років. Це рубки головного користування. Але до цього часу проводяться, як я говорив, санітарно-оздоровчі заходи. Прорідження, проходні та санітарні рубки. Це середній вік дерева. Чи варіюється від виду, скажімо, тверді породи це, чи ні? Обов'язково. Є варіація. Дуб, стиг ліс дуба 100-120 років, береза 60 років і інші м'які породи також відносяться до цієї вікової категорії. Є заготівля деревини промислового і непромислового використання, так класифікують лісівники. Можете розказати різницю між цими видами деревини? Так, звичайно. Деревина непромислового використання, вона використовується дрова для опалення, для населення. А деревина промислового використання, вона використовується для спалювання також і для отримання теплової енергії, але в більш масштабних процесах. Заготівля деревини непромислового використання – це безперервний процес для лісівників? Заготівля деревини – це безперервний процес. Це відновлювальний ресурс. І не можна сказати, що ми готуємо деревину в якийсь определенний період. Ми готуємо його постійно. Як анонсувало державне підприємство «Ліси України», що цього року запас деревини – це 1,5 мільярда кубічних метрів. Тобто ліс – це невичерпний ресурс? Так, ліс – це невичерпний ресурс. І він має відновлюватися, на що ми при кожній проведеній рубці проводимо заліснення. І навіть «Ліси України» мають програму щодо створення нових лісів за рахунок лісів, які самосійні і знаходяться на балансі територіальних громад. Хочемо ми їх ідентифікувати і створити новий, більш масштабний ліс. Тобто, якщо вирубали дуби, то посадили також дуби? Так. Такий самий вид садиться? Так. Знову-таки звертається увага на той порідний склад, материнський, який там раніше вирощувався. Бо це залежить від кліматичних умов і від того, що саме ця ділянка підходить до певного породи деревини. Тобто висадка відбувається для того, щоб компенсувати вирубку? Чи садяться нові насадження, які через там 50, 80, 100 років, вони також будуть саме під вирубку призначені? Кожна рубка, яка проведена, вона заліснюється. Якщо це в цілому суцільний зруб, то він підлягає повністю відновленню, повністю посадки по-новому. А якщо це рубки, які ми ведемо, санітарно-оздоровчі рубки, тобто вибіркові рубки, то деревина вибирається поступово і заготовляється для потреб населення. От якраз поговоримо про те, як відбирається деревина для вибіркової рубки. Це лісівник проходить і дивиться дерево, яке підлягає, не підлягає, чи це якийсь такий інший процес? Ну, це такий, знаєте, дуже великий процес, і він займає дуже багато часу. Для цього спочатку подаються сигнальний лист до лісничого, лісник подає, лісник, для того, щоб можна було виявити, що тут є небезпека, вражена всихання, і провести відвод деревини в рубку.
Тобто ми маємо на увазі, що бригада, яка відводить, це фахівці лісового господарства, і вони виділяють, всохла чи не всохла деревина, і також, чи вона буде відібрана для подальшої реалізації, чи вона буде просто залишатися далі до вирощування. Тобто здорове дерево не вирубується, має бути або хворе, або сухе, або уражене. Так, тільки так. А якщо ми бачимо, ось дорогою їде лісовоз і везе колоди дров, як ми можемо упевнитись у тому, що ці дрова були вирубані легально? Про легальність деревини можна говорити і приділити її також можна трьома варіантами. Перш за все, якщо ви кажете, що по дорозі їде лісовоз, то ви тільки замітили, що автомобіль з номерним знаком. Оце і є ваш один із способів для того, щоб зайти на сервер «Укрфорест», забити номер автомобільного транспорту, і воно підтягне, що це деревина прямує з певного лісництва і з певної філії, і характеристика даного товару на автомобілі. Також можна це визначити за допомогою бірки, яка нанесена на колоді на цьому автотранспорту. І третій варіант – це за допомогою ТТН. Якщо у вас є в руках ТТН, ви заходите на той же самий сервер і можете ввести і отримати всю інформацію. Вона доступна вся для населення. А будь ласка, поточніть, чи є доставка із лісу додому, якщо людина придбала дрова в лісовому господарстві? На Черкащині доставка відсутня. Людина сама особисто приїжджає на лісосіку і забирає з лісосіки деревину, дров'яну, непромислове використання дрова. Для них заготовляється вона довжиною 1 метр, щоб це було удобно при завантаженні. Послуги і ціна не врахована у навантаження. А колоті дрова тоді як? Колоті дрова у нас є на нижньому складі станок дровокол, який виготовляє дрова колоті. І вони дорожчі? Вони, звичайно, дорожчі, бо це додаткові витрати і коштують 2160 гривень з навантаженням у автомобіль господаря. Поговоримо детальніше про цінову політику на дрова. Скажіть, будь ласка, чи зростали ціни і на які саме дрова, і який попит населення цього року? Попит населення цього року майже залишається на минулому році, але ціни також всі лісові господарства старалися утримати. І цінова політика дров першої групи складає від 700 гривень до 1026, і від 622 друга група до 800 гривень за 1 кубометр франколіс, тобто без навантаження, самовивозу. А скажіть, будь ласка, а коли був високий сезон? Тобто люди заготовляють більше злітку на зиму, чи вже в останній момент, коли приходить холод? Я б на це питання сказав би так, що в рамках ДП «Ліси України» постійно проводять проєкт «Купуй дрова влітку». І всі заздалегідь притримуються цього і стараються придбати дрова в літній період. Але не як виключення дрова реалізуємо на протязі всього року. Як би ви радили обрати деревину для опалення будинку і які поради щодо її зберігання, аби вона була придатною далі для використання? Я порадив би, так як ми говорили раніше, що купуй дрова влітку. Саме з цього моменту їх необхідно порубати, скласти під навіси для просушування. Не так плотно, щоб було більше провітрювання. І для того вони будуть використовуватися з більшою тепловіддачею. Чим менше вологи у деревині, тим більше буде тепловіддача. Тобто від укладання, способу укладання залежить так, просушування деревини? Так, саме так. Від способу укладання і природних умов, де вони зберігаються. Це має бути як відкритий датчик, так і приміщення. Де це буде ефективніше? Краще буде це відкрите приміщення, але щоб було під навісом. А як цю вологість виміряти? У вас от в лісгоспі є таке пристосування чи якісь вимірювачі для вологості в деревині? Для вологості в деревині взагалі є пристрої, які вимірюють вологу. Але лісові господарства реалізують всю деревину природньої вологості. Тобто передбачено, що вона буде досушуватися вдома? Так, передбачено. Вдома. Так, це передбачено. І кожен господар, що я повторюю, купляє літу дрова і готує їх до зими. Якщо дрова тріщать під час того, як спалюються, це гарна прикмета? От саме про це ми і говорили з вами, що їх треба заздалегідь купити, і ця волога повинна вийти із деревини, висушитися. А тріски деревини і саме і появляється, чим більше вологи, тим довше дрова буде тріщати. Але температурна віддача в цей період буде менше. При якій температурі горять дрова у печі?
Загалом дрова горять при температурі 900 градусів. Це дуб, граб і ясен. А сосна горить при температурі 600-650 градусів. А чи можна порахувати, скільки потрібно дров, скажімо, твердих порід для того, щоб опалювати будинок, ну, скажімо, 100 метрів квадратних там упродовж осінньо-зимового періоду? Зазвичай така квадратура і є в населених пунктах, в селах. І де немає газифікації, там тільки можна одна вид опалення – це дрова. Держлісагентством було передбачено доручення, що кожна людина, громадянин, має право придбати дрова 15 кубометрів на опалювальний сезон. При цьому, звернувшись у лісництво, яке ближче розташоване територіально, і написавши заяву, отримавши рахунок для оплати, і після оплати попереду лісництво, і можна буде придбати в даний період дрова. Чому, на вашу думку, вигідно опалювати будинок дровами? Це відновний ресурс, і ми зараз знаходимося в стані війни, і так як ворог постійно б'є по всіх інфраструктурах, то можливо грубку розтопити в будь-який час і надати тепло своїй оселі. Скажіть, будь ласка, наскільки екологічним є такий вид палива, як деревина? Деревина – це відновлюваний ресурс, і він є постійний, невичерпаний. Деревина використовується як паливо, вона при згоранні не дає стільки шкоди довкіллю. Тобто зараз у лісництві продовжується заготівля деревини, так? Так, заготівля деревини продовжується щоденно, і на цьому минуту ми теж можемо побачити, як це проходить. Покажете нам, так? Так, звісно. Дякую. Пане Вікторе, ми з вами знаходимося на лісосіці, на території Черкаського лісового господарства. Саме тут і відбувається заготівля деревини. Бачимо, позаду нас уже є складометри. Розкажіть, із якої деревини вони? Саме так, ми знаходимося на лісосіці Кидатінському лісництві. Складені дрова до реалізації і порода сосна, друга група для населення колодиметрові. Тобто можна вже приїжджати і забирати? Якщо людина оформила попередньо, як ми говорили, документи і оплатила рахунок, може під'їжджати і забирати дрова. Я бачу, що є маркування на колоді. Що це означає? Маркування на колоді означає, що ця деревина вже прийнята в електронний облік деревини саме біркою. Під час заготівлі визначається об'єм деревини. Це довжина, ширина і висота штабеля, і сосна використовуємо коефіцієнт 0,67. От дрова зараз, вони складені в складоматри, так? Як зрозуміти, що людина платить саме за деревину, а не за повітря, яке знаходиться між колодами? А от я щойно вам і говорив, що ми застосовуємо коефіцієнт 0,67. Це коефіцієнт є в ТУ, який передбачений для породи дров сосна. Чи маєте інформацію із початку року, скільки реалізували деревини для населення в Черкаській області? Так, ми реалізували в Черкаській області для населення та соціальної сфери дров непромислового використання 156 тисяч метрів кубічних. Далі продовжується заготівля деревини і реалізація, так як ще опалювальний сезон у нас попереду. Що ж, я вам дякую за цю розмову і дякую за ту роботу, яку ви робите. Дякую вам.